Розбив 4 автомобілі, поранив поліцейського і намагався вбити спецназівця. 22-річний одесит забрався на паркан одного з підрозділів поліції та став кидати каміння в машини, які були припарковані неподалік. Коли копи спробували зупинити чоловіка, той не розгубився і порізав одному з них руку ножем. Правопорушник встиг утекти з місця події і забарикадувався у квартирі, яку орендував неподалік. У поліції кажуть, що агресія в бік правоохоронців виникла у чоловіка через те, що він вважав, начебто вони читають його думки за допомогою мобільних пристроїв. Тому, власне, і хотів їх убити. Слідча оперативна група і спецпідрозділ виїхали до місця проживання чоловіка. За згодою його співмешканки, поліцейські спробували зайти до квартири, тоді її орендар кинувся на одного з правоохоронців з ножем і вдарив його в груди. Завдяки захисному спорядженню він не постраждав. Щоб зупинити злочинця, було застосовано травматичний пістолет. Чоловік зазнав поранення в груди і був госпіталізований. За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України. Це погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу. Також вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань ще й за частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Після надання медичної допомоги фігуранта буде затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.